Сейчас, дай секунду. Давай. На тулубі жовтим. Нами було виявлено 436 тіла, 90% це насильницька смерть була, більшість це жінки, шестеро це було діти. У деяких могилах ми виявляли тобто декілька тіл, за нашими даними це напевно була одна сім'я. Також були тіла із явними ознаками застосування тортур, тобто переламаними руками, з ампутованими геніталіями у чоловіків. Please follow us. We are in front of war crimes here, and this is going to be investigated by your people, and this is going to be put on trial someday, and those who did it will pay. Машину. Так,